Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні про найважливіші події тижня ми знову поговоримо з головою Тернопільської обласної державної адміністрації Степаном Барною. Степане Степановичу, ну, логічно, напевно, почати з того, що розпочався новий навчальний рік, початок вересня. І знаю, що ви на святі першого дзвоника побували в кількох провідних закладах Тернопілля. Чи цікавилися ви проблемами, скажімо, сільських шкіл у віддалених селах? Тим більше, що відомо, що цьогоріч не стало початкових шкіл у 7 селах нашої області. Як будуть довозити дітей у інші села? І взагалі, як це вплине на навчальний процес? Станом на сьогоднішній момент рішення про закриття тієї чи іншої школи приймає не обласна державна адміністрація, приймає орган місцевого самоврядування, сільська рада, районна рада. Відповідно, так сталося, що кілька шкіл дійсно припинили своє існування, але це більше пов'язано з демографією і проблемами з тим, що дітей немає просто в школі. Тому ми змушені десь коригувати питання забезпечення певної кількості дітей за рахунок інших шкіл, шляхом їх організації їхнього довозу. Тим не менше, цю проблему ми вирішили на сьогоднішній момент. Всі діти, котрі потребують такої доставки, вони нею забезпечені. Другий момент, хотів зазначити, що, звичайно, є певні проблеми, в принципі, з програмою «Шкільний автобус». У нас склалися обставини, що в цьому році потреба складає в автобусах, шкільних автобусах приблизно 10 одиниць. На цей момент ми віднайшли кошти на півтора автобуса, я про це говорю там приблизно так, по сумі, яка передбачена в нас в бюджеті. Але тим не менше, ми ці проблеми вирішуємо зараз за рахунок приватних перевізників. Зараз шукаємо додаткові можливості. Я вже звернувся до прем'єр-міністра України, Кабінету міністрів, щоб передбачити можливість придбання такої кількості автобусів, які дадуть можливість повноцінно забезпечити навчальний освітній процес в Тернопільській області. Хто буде займатися надалі? Чи місцеві органи влади, чи все-таки певні повноваження і будуть і в обласної влади, виконавчої, скажімо так, опалення шкіл, забезпечення їх приладдям новішим, чи, скажімо, комп'ютерами і таким іншим? Зрозуміло, що це спільне питання, спільної відповідальності. Нема такого, що, як це було раніше, там, комунальна установа – то це проблема районної ради, а не комунальна установа – це проблема, чи школа – це проблема адміністрації. Сьогодні ми покладені в умови, коли маємо всі разом спільно взяти відповідальність за ситуацію, яка складається в освіті. От на прикладі, цього року відкрили ми Збаразький державний ліцей з посиленою військовою підготовкою у місті Збараж. Ідея створення цього ліцею, вона логічна. Ми перебуваємо в умовах, коли престиж військової служби зріс, коли ми відновили 44-ту бригаду, розширяємо Національну гвардію, а відповідно робочі місця на контрактній основі з'являються, і відповідно нам треба готувати людей, дітей, котрі будуть працювати чи служити в Збройних силах України. Тому ми пішли шляхом створення другого ліцею. Перший в Корбці є в нас ліцей військовий, а другий тепер буде в Збаражі. Тим не менше, ми маємо певні проблеми, бо не так просто, якби не було проблем. Зрозуміло, що приміщення не повністю облаштоване для перебування майбутніх військовослужбовців. На певному етапі буде відбуватися поєднання цивільної світської освіти і військової освіти. Зрозуміло, що є проблеми з інфраструктурою. Зрозуміло, що є проблеми з гуртожитком. Але тим не менше, якщо буде відповідальне ставлення органів місцевого самоврядування, наприклад, із Збаразької районної ради, міста Збаража, а також районної адміністрації, обласної державної адміністрації, ми зможемо спільно вирішити ці проблеми. Я був на місці, я мав можливість бути на урочистій лінійці, присвяченій відкриттю цього ліцею, і я побачив комплекс проблем, які треба вирішувати. І сьогодні ми ці проблеми вирішуємо разом. Тому зараз перекладати відповідальність один на одного нема чого. Зараз період настав сил або людей, котрі здатні на себе брати відповідальність. Демагогія тут вже не пройде. Очевидна є річ, якщо ви, хлопці, не можете справитися, прошу дуже з посад, прошу дуже з влади. А хто хоче працювати, хай несе відповідальність за повноцінну відповідальність за те, що є. Бо ми маємо сьогодні історію, коли стоїть питання
проведення територіальної реформи в Тернопільській області, реалізація програми об'єднання громад. Тим не менше, одні проти, які сидять у владі і далі критикують владу, а другі за, бо вважають, що так треба зробити. Бо це ставить сьогодні перед нами Європа, і ми розуміємо, що без реформ нічого неможливо зробити в цій країні. І ми нікуди не зрушимося. Тому, якщо ми в цій ситуації перебуваємо, то на даному етапі має бути тільки консолідоване рішення у вирішенні тої проблеми. Степане Степановичу, я розумію, що ліцей – це добре, певні зрушення є, але чи не отримували ви запрошення на свято першого дзвоника від якоїсь, скажімо, школи з глухого віддаленого села? На жаль, не отримував, але я, повірте, я скористаюся нагодою і відвідую ці школи. От я вчора був у двох школах. По дорозі їхав відрядження в Бітаєцький район, я відвідував дві школи. Без попередження заїхав в школу в Соколові, де ми з цього року здамо школу. І там зараз знаходиться на півсараї приміщенні школа першого-другого ступенів. Я був в цій школі. І був в школі в Дружбі Требовлянській. Просто відвідав, щоб знову ж таки ознайомитися, які станції школи. Мене ледь директор впізнав. Але тим не менше я відвідав, і я добре відчуваю, де є проблема. І це я зробив за один день. По дорозі в Збараж. За один-півтора години часу я мав можливості для того, щоб ознайомитися з ситуацією в школі. І поспілкуватися з людьми, які живуть чи працюють біля школи. І відчути настрої серед дітей. І які враження у вас? Їхні враження від навчання в школі. А ваші які враження? Гнітучі. Тому і ми в цьому році, я ще раз кажу, здамо три школи. Одна це буде Соколів, друга це буде Орешківці, і третя ми завершимо реконструкцію Скалацької школи. Чому ми це робимо? Тому що ми вперше, як орган державної влади, за всю історію, я як голова адміністрації, не заклав жодного каменя. Я хвалюся тим, що я не закладаю камені. Я завершую об'єкти. Я завершую будівництво. Бо в нас було модно головам адміністрації, тільки воно став головою адміністрації, зразу починає закладати чергові камені. Камінь під школу, камінь під будинок культури, камінь під ще щось. А в результаті в Тернопільській області з'явилося 300 довгобудів. 300 довгобудів, на які ми витрачаємо мільйони гривень тільки на те, щоб вони охоронялися. А одночасно біля них з'являються організації-паразити будівельні, котрі нічого не роблять, крім того, що охороняють ці довгобуди. І з того живуть, бо держава на це передбачає кошти. Ваш попередник провів свого часу таку акцію, всі сільські школи, він забезпечив плазмовими телевізорами. Ви щось подібне не плануєте? Можливо, комп'ютер? Я нічого не планую. Я планую зробити те, що я планую зробити. Я планую завершити три школи. Якщо мені це вдасться, з Божою поміччю, там, до кінця жовтня, середини листопада, то я буду одною з найщасливіших людей. Я нічого не хочу планувати, бо я розумію, що треба виходити з реальних можливостей. Тому я зосередив увагу органів державної влади на місцях, апарату обласної державної адміністрації, управління освіти на питанню запуску і здачі трьох шкіл. Сьогодні ми вже торкнулися актуальної теми – підготовка військових кадрів в нашій країні. Ситуація вимагає. І говорили про ліцеї. І 9 вересня, якщо не помиляюся, буде річниця 44-ї бригади нашої Тернопільської. Я знаю, що ви також певним чином доклалися до її відновлення. Буквально кілька слів про це. 9 вересня дійсно у нас подія. Кому ми чекали довший час? Чому? Тому що, ще будучи депутатом обласної ради, ми зверталися неодноразово, як депутат обласної ради, з проханнями до тоді президента, екс-президента Януковича, голови Верховної Ради України, прем'єр-міністра, з тим, щоб зберегти військову частину, яка дислокується в місті Тернополь. Знаєте, для мене був як грім серед білого дня, коли в 2012 році наша військова частина була розформована. Зрозуміла політика велася не тільки в Тернопільській області, вона велася по всій Україні. Політика уряду Януковича була спрямована на знищення української армії, і це сьогодні вже є очевидним. Тому ми зараз нам доводиться відновлювати те, що було зруйновано вщент. І в тому числі була зруйнована 44-та або артилерійська тернопільська бригада в місті Тернополь. І стало на сьогоднішній момент, за клопотанням, які ми піднімали ще в минулому році, перед президентом України Петром Порошенком, згідно наказу міністра оборони, військова частина, 44-та бригада, була відновлена. І сьогодні ця 44-та бригада артилерійська, вона ще, до речі, не має назви Тернопільська, я звернувся до
міністра оборони Полторака Степана Тимофійовича з тим, щоб повернути їй статус Тернопільської 44-ї артилерійської бригади. Вона виконує бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції від Станиці Луганської до Лисичанська. З 3,5 тисяч військовослужбовців, станом на сьогоднішній момент, майже 2,5 тисячі хлопців виконують цей обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції в першій лінії оборони. Вже близько 9 осіб загинуло, героїчно загинуло, захищаючи територіальну цілісність, які представляють цю військову частину. Вона вже має свій героїзм, вона вже має свою символіку, вона вже має свою атрибутику і має свої герої. Я думаю, що вона заслужено відновлюється. Так, багато проблем, але 9 вересня ми всіх тернополян, жителів Тернопільської області, запрошуємо до того, щоб привітати наших військовослужбовців з тим, щоб вони відновили роботу з нагоди річниці відновлення 44-ї бригади. Які заходи плануються? Зрозуміло, що ми плануємо заходи. По-перше, ми плануємо відкриття пам'ятного знаку загиблим хлопцям на території військової частини, 9 хлопцям, котрі загинули в зоні АТО. Плануються показові виступи, демонстрація техніки військової, передбачається вишикування військових формувань, а також те, що якась урочиста складова також буде передбачена для того, щоб ми показали, що в нас є армія, що в нас є свої хлопці. Але я хочу зазначити, що наша політика не лише зводиться до 44-ї бригади. Буквально 10 вересня вже ми маємо річницю відновлення Національної гвардії. Зараз в нас стоїть питання в місті Тернополі. Я вчора був в Національній гвардії, і ми вже готуємося, допомагаємо їм в розвитку інфраструктури спільно з будівельними структурами. От вчора був зі мною Ігор Гуда, креатор БУД, представник, який взявся, наприклад, їм облаштувати баню, якої там просто не було. Але згідно домовленості з Західним оперативним округом Національної гвардії, командуванням Західної України, ми домовилися про розширення Національної гвардії на третину в Тернопільській області. Це дасть можливість ще на третину 50 чоловік чи там скільки там осіб добрати на службу нашій Національної гвардії. Тому кожен об'єкт, кожна військова структура, котра є на території Тернопільської області, буде підтримуватися і стимулюватися з боку влади. Ми сьогодні ставимо питання про відновлення військових частин в місті Чорткові, в Скалі-Подільській, будь-де, де хоч на елементарному рівні є збережена інфраструктура. Ми перебуваємо в умовах необхідності відновлення військових формувань, ми перебуваємо в умовах необхідності формування боєздатної армії, а де вона може бути формуватися боєздатна, як не в Західній Україні. Тому ми це і робимо. Хочеш миру, готуйся до війни. Це класика. Тому тільки добре нагодована армія убезпечить нас від того, щоб ми годували чужу армію. Тому для мене принципова позиція як голови обласної державної адміністрації, в першу чергу, а по-друге, як голови Ради оборони Тернопільської області, забезпечити комфорт, добрі умови для розвитку збройних формувань на території Тернопільської області. Навіть виходячи з соціальної складової, яка дасть можливість працевлаштувати певну категорію людей, які проживають на території Тернопільської області, хотіли би служити в Збройних силах України. Сьогодні в нас вже багато хлопців є, котрі хочуть служити за контрактом і отримувати заробітну плату. У нас, якщо в нас вже служить 3,5 тисячі хлопців тільки в 44-й бригаді, це ж заробітні плати. Це якийсь стабільний соціальний достаток, статус і можливості. Так, вони низькі порівняно, але ми будемо прагнути піднімати ці стандарти. А може щось планується в плані забезпечення житлом? Це також немаловажний фактор, щоб люди залишалися тут. У нас вже, згідно наказу Міністерства оборони, зараз відпрацьовується можливість, я от зараз публічно озвучую, оголошений тендер на закупівлю 15 квартир у Тернопільській області для військовослужбовців, а також 10 квартир у місті Тернополі. Якщо будівельні компанії готові запропонувати свої варіанти, я публічно це заявляю, вони можуть надати ці пропозиції в Міністерство оборони і Тернопільську обласну державну адміністрацію, і ми розглянемо можливість придбання таких квартир для військовослужбовців. В першу чергу будуть забезпечуватися ті військовослужбовці, котрі були поранені в зоні проведення антитерористичної операції, котрі загинули, а члени сімей потребують такого забезпечення житлом. Ми над цим питанням готові вже працювати. Більше того, ми зараз розглядаємо питання комплексного відновлення
я б не сказав, казарм, гуртожитків для військовослужбовців. Зокрема, йдеться про Чортків, Білокриницю і Скалоподільську. На територіях, де можливо, ми будемо відновлювати військові частини. Чи не планується такої? Я знаю, що свого часу була дуже велика потужна військова частина у Тереболі. Ми чи поки там вже що про це не залишилося там від неї нічого? Там майже нічого не залишилося, тим не менше ми розглядаємо варіант і там в перспективі відновити військову частину. Але зараз пріоритет буде робитися за 44-ю бригадою, а також Чортківською військовою частиною. Пояснюю чому, тому що є певні особливості відновлення військових структур і військових частин. Зокрема, вони пов'язані з відстанню до кордону потенційної ворожої території. Зрозуміло. Ну що ж, тепер про речі більш мирні. Хоча на політичних перегонах також трапляються війни певним чином. Завжди колись говорили, як влада. Чи влада буде тепер мати такі повноваження, якось впливати на прозорість передвиборчих перегонів? Чи буде якось втручатися? І як буде убезпечувати, дуже модно про це згадувати, використання чи не використання адмінресурсу? Ну, по-перше, влада вже не та. І влада сьогодні покликана вирішувати конкретні проблеми людей. Мені зараз, голові адміністрації, далеко не до виборів. Хтось там у виборах, я до виборів не маю часу. Тому зараз моє завдання як голови обласної державної адміністрації виконувати ті завдання, котрі поставлені переді мною, головою обласної державної адміністрації. А це комплекс питань, котрі треба сьогодні вирішувати, і, зокрема, наведення порядку на території Тернопільської області. Притягнення корупціонерів, злодіїв до відповідальності. Ми можемо про це говорити, і я спокійно про це говорю. Тому мені далеко зараз не до виборів. Як хтось має час на вибори, на політиканство, я на це часу не маю. Ну, багато має часу. Але тим не менше, ті, що займаються, вони мають право на це. Це їхнє волевиявлення, це їхня громадянська позиція. Я цю позицію поважаю, як голова обласної державної адміністрації. І всі, хто будуть здійснювати і брати участь у виборчій кампанії відповідно до чинного законодавства, їхнє право на вибори буде забезпечене 100%. Я вам це гарантую. Але одночасно, як хтось перейде в площину дестабілізації ситуації на території Тернопільської області, буде жорстко покараний. Це для мене принципова позиція. І я не дам права нікому використовувати площадку виборів для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Тернопільській області. Тому для цього про це попереджені всі правоохоронні органи, обласне управління внутрішніх справ, Служба безпеки, прокуратура. Кожен, хто буде цим займатися, там бігати, скакати в балаклавах, якщо він хоче поскакати в балаклавах, я можу організувати таку можливість на сході України. Кожному. Але ніхто не буде цим займатися в місті Тернополь і в Тернопільській області. Для мене дуже напряму було пов'язано те, що в період, коли відбувалися мобілізаційні хвилі, акції протесту на кшалт там бігання в балаклавах були мінімум. Мінімум. Бо ті, хто бігають в балаклавах, вони спокійно можуть служити в Збройних силах України. Я так розумію, що люди виявляють це бажання. Тому кожному, хто таке бажання виявляє, ми готові сприяти в забезпеченні Служби Збройних сил України. Розглядається на сесії Верховної Ради України проект постанови Верховної Ради України за авторством народних депутатів Юрика Тараса Зіновича та Романа Йосиповича Заставного 38-00, який передбачає, щоб без врахування позиції органів місцевих влад, зокрема органів обласної ради та інших рад, провести вибори в 37 територіальних одиницях Тернопільської області. Вважаю, що крок, який зробили сьогодні представники нашого органу самоврядування Тернопільської обласної ради, є цинічним і злочинним по відношенню до людей, котрі сформували територіальні громади і хочуть йти на вибори вже нові якості. Цього тижня ви проводили нараду на території перинатального центру. Знаю, що там вже є певні зрушення. І коли можливо сподіватися завершення робіт? І чи все-таки будете дошукуватися до тих, хто свого часу, як ви заявили, десь подів певні кошти, які були виділені на... Так я вже кажу, зараз вже відбуваються слідчі дії. Більше того, я дав доручення правоохоронним органам провести ці слідчі дії. Ми знаємо, що реалізацію цього проєкту у 2012 році займалося так зване Державне агентство інвестицій на чолі з Каськівим. Ми знаємо про те, що на завершення цього об'єкту було спрямовано на придбання
12 на придбання обладнання 12 мільйонів гривень, на будівництво 15 мільйонів гривень і не використано було 9 мільйонів гривень. Ці всі факти сьогодні перевіряються, встановлюються винні в тому, що був вчинено такий злочин по відношенню до перинатального центру матері і дитини в місті Тернополь. Я собі пригадую, в 2010 році, як депутат обласної ради, як ми ставили питання про виділення коштів 1 мільйона за 1 мільйон. Ми всі сварилися для того, щоб виділити на цей перинатальний центр матері дитини, щоб покращити бодай якось умови для життя, для народження дітей. Тоді нам вдалося бодай елементарно це зробити, якісь індивідуальні палати, якусь плитку поставити, якісь джакузі для матерів майбутніх породіль встановити. І для мене було, ну, м'яко кажучи, серце кров'ю облилося, коли я зайшов у це приміщення, побачив, що це все знищене. Ну, якщо б ви подивилися, зайшли туди, ви були б, ну, м'яко кажучи, в шоці. Те, що ми зробили в 2010-2011 році, за рахунок місцевого бюджету, просто було перевернуто вщент за 3 місяці. Начебто під ідеєю, що це мало бути переоновлено, перероблено і так далі. І в результаті це було просто кинуто на призволяще. І ніхто вже до цього питання не повертався майже 3 роки. Нікому не до того було. Нікому не було до того, що в одній палаті знаходиться по 7-8 матерів. Нікому було не до того, що корпус практично скоротився наполовину пологовий, тому що знищений. Ну, і зрозуміло, що в цих умовах, і навіть, я ще раз кажу, всупереч популізму, який сьогодні робиться, і займався по відношенню до територіальної реформи, ми пробили кошти, вибили кошти Кабінету міністрів по фонду капітальних вкладів спільно з депутатами Верховної Ради України на завершення частини, наголошую, корпусу. Але барна позиція така, що навіть виходимо з тої ситуації, яка є, так мені кажуть проєктанти, треба там 70 мільйонів гривень. Я кажу, хлопці, я з вами говорити про 70 мільйонів не буду, бо їх нема. І не буде. Але якщо я побачу, що хтось вкраде хоч гривню, я зараз публічно звертаюся до представників громадського сектору, архітекторів, до всіх, хто може і має бачення, як можна це зробити і як можна ефективно використати ті ресурси, які є. 26 мільйонів гривень сьогодні буде спрямовано перинатальний центр матері дитини. Моя умова перед будівельниками, перед проєктантами, перед пологовим, адміністрацією пологового будинку – одна. Це завершення частини корпусу. Тобто я маю зайти за 2 місяці в ту частину корпусу, 3 поверхи, із підвалом – це 4-й поверх, де може повноцінно функціонувати частина пологового будинку. Якраз та частина, де знаходяться палати для новонароджених і де знаходяться палати для матерів. І там, де ми можемо встановити те обладнання, яке придбане було ще в 2012 році, яке сьогодні знаходиться на збереженні десь по складах з баражі, яке може бути ефективно функціонувати вже сьогодні. Але воно вже не досить того, що на збереженні знаходиться 3 роки, то воно просто морально старіє. А воно, якби було встановлено, воно могло б вже надавати допомогу матерям. Особливо в перинатальних цих ситуаціях, вже на протязі 3 років. Ну, це також елемент і безгосподарності, за що треба відповідати комусь. Тому і по першій позиції, і по другій, ми будемо слідкувати дуже уважно за цим питанням. Я особисто беру на контроль і регулярно відвідую будівництво і ремонтні роботи, котрі відбуваються в перинатальному центрі матері дитини. Буквально я був позавчора в перинатальному центрі матері дитини. Завтра, післязавтра розпочинаються там роботи. І я поставив завдання, щоб ці роботи виконувалися в 3 зміни. 3 зміни будуть працювати. Бо жодної копійки повернення в державний бюджет через невикористання не буде. Це принципова позиція. Але одночасно ми говоримо про те, що політика голови обласної державної адміністрації полягає в тому, що третину коштів, котрі в нас є, які закумульовані в нас по фонду регіонального розвитку, по капітальних вкладах, ми спрямовуємо на медицину. Третину. Це майже 50 мільйонів гривень.
26 мільйонів ми даємо на пренатальний центр матері дитини, біля 20 мільйонів на обласну лікарню, а там вже далі пішли амбулаторії, пішли лікарні, дахи, котельні і так далі. Але майже 50 мільйонів буде покладено в цю сферу. Тому це буде робитися по всій області. От вся область буде свідками того, що з наступного тижня більшості об'єктів, котрі стояли довший час, почнуться роботи. Але я хотів би, щоб робота там робилася не з позиції, що там барна робить, і, чи влада робить, і до цього треба ставитися безвідповідально. Навпаки, я закликаю громади долучатися самим. От у вас є, там, умовно кажучи, сума там, на об'єкт 26 мільйонів. Я кажу міському голові, у нас є 26 мільйонів на пренатальне. Давай вже дорога, під'їзд або десь робоча сила може бути від тебе. Давай зробимо разом. Так само ми, наприклад, передбачили в цьому році на завершення реконструкції єдиної інфекційної лікарні в Тернопільській області, в місті Тернополь. До речі, там плачевна ситуація. Там страшенно плачевна. Наша колега недавно туди потрапила, то вона там просто страшенно плачевна, під великим враженням. Там страшенно плачевна ситуація, і ми вперше за багато років передбачили кошти на завершення реконструкції інфекційної лікарні в місті Тернополь. Бо це єдина інфекційна лікарня в Тернопільській області, яка є в принципі. І наша політика якраз буде в тому, щоб навести в цьому питанні порядок. Ваше бачення повернення довіри до влади громадян? Відкритість. От я вам скажу, що це перший елемент наших поступів. Це в тому, що люди мають бачити, що робить влада. От вони мають прийти, от так до мене приходять, у мене завжди багато людей. Вони приходять, просто спілкуються, ставлять питання. Я зараз йду на прийом громадян, де вже записалося поза 40 людей, які хочуть спілкуватися, це 40 ініціатив, а там попри них може бути там 15, 20, 30 людей. Їдуть десь з інших районів люди до мене, я про це знаю. Я спілкуюся по телефону з людьми, я відчуваю ці речі. Я сьогодні приїхав на роботу, наприклад, в маршрутці. Я собі поспілкувався з людьми в маршрутці, відчув, які їхні бачення, які бачать вони проблеми. Ну, я думаю, що отакі прояви вони дають можливість десь відчути і людей, і людям напряму запитати питання у влади. Ну, що... Не чекаючи прийомних днів. Не чекаючи прийомних днів. Тому я в цьому напрямку вважаю, що ми будемо працювати і надалі. Я знаю, що жодного випадку нема такого прикрого, щоб підприємець якийсь, який потребує підтримки чи допомоги адміністрування з боку адміністрації обласної, прийшов і його хтось не підтримав. Бодай не вислухав або бодай в чомусь не допоміг. Як голова обласної державної адміністрації, я підписав вже сотні розпоряджень про надання дозволу на проведення бізнесової діяльності, на оренду землі, на будівництво, не бачучи навіть в очі цих підприємців. Моя політика полягає в тому, щоб мінімізувати. А ви не боїтеся помилитися? Можу помилитися, всі помиляються. Але якщо готовий пакет документів, кожна людина має йти працювати. Вона має платити податки, реєструвати здійснювати підприємницьку діяльність. Якщо буде одна з ста помилок, то це не страшно. Ну, тим більше, що документи, які приходять до голови адміністрації, це весь пакет сформований. Певним чином опрацьований. Тобто відпрацьований, звичайно. Тому моя політика полягає в тому, що кожному, хто хоче працювати, ми будемо сприяти. Будучи перші дні головою адміністрації, в квітні місяці, коли був призначений, я стикнувся з ситуацією, що багато розпоряджень в земельній комісії при голові обласної державної адміністрації стояли з 11 по 15 рік. Бракувало одного – підписа голови адміністрації. Питається, чому цього підпису не було на документах? З банальної причини – чекали мзду. Коли хтось, той бізнесмен чи підприємець прийде в приміщення, заплатить, щоб підписав голова адміністрації, поставив візу під документом. За тиждень часу я всі документи до одного випустив з адміністрації. Зараз в мене заборгованості по документах, по дозволах немає. Є максимум, це 2-3 тижні заборгованість. Максимум. Тобто документи, котрі сформований пакет був в серпні місяці, відбувається комісія, і документи всіх, що за серпень місяць, ми випускаємо. Якщо є весь пакет документів, жодної затримки по документах немає. Я не лягаю спати до тих пір, якщо я є в області, допоки не підпишу останній документ. Щоб не було затримки
у роботі обласної державної адміністрації, щоб було ефективно використовуватися ті можливості, які є. І щоб люди мали більше часу для того, щоб вирішити ті проблеми, які в них пов'язані з розвитком бізнесу. Отак це елемент і лейтмотив побудови відносин влади і суспільства. Влада має виконувати жорстко контролюючі функції, карати корупціонерів, але сприяти добросовісним підприємцям, котрі створюють робочі місця, котрі платять податки і дають можливість існувати в нашій області і розвиватися. Дякую, Степане Степановичу. Дякую глядачам за увагу. До наступних зустрічей в ефірі.